Так, друзяки, ну що, нарізайте сало побільше, чорного хліба, хто любить білий хліб, цибулі, часника, починайте їсти, включайте це відео. А я вам зараз все подробно розкажу, затягну так минут на 40, щоб вам цікаво було, бо мені вже скільки коментарів пишуть, затягни минут на 40, щоб подивитися. Значить, давайте, хто помне вчорашнє відео, як ми показували, що повна клітка, повна вся яма навозна. Беремо свою палочку, воспиталочку. Без неї ніяк. І що я вам скажу? Вчора я зняв ролик. Після того, як зняли ролик, достав насос і все ж так само перегнав у той резервуар, що в мене там ємкость. Скільки викачав? Не знаю. На глаз сантиметрів 20. Тобто яма 60, десь 1/3 викачав туди води. Ну і тепер хай набирається. І що я хочу, вчора така мисля прийшла в голову. Хто в курсі діла із вас, хто знає, чи можна кинути туди якісь бактерії, щоб взагалі одна вода була. Щоб отой весь густяк бактерії поїли і одна вода була. Є же щось таке. Хто в курсі цієї теми, напишіть, пожалуйста, що ви робите, що приміняєте і чи можна мені так робити. Засипати туди бактерії, щоб взагалі... Вода була, прям така вода, щоб я літрову кружку черпанув, випив. Отаке, може бути? Ні, ну це я то, звісно, насчет літрової кружки чересчур, а просто, щоб хоч вода така була обична, без густяка. Хочу попробувати тут, а якщо понравиться на бактеріях тут, тоді вже буду там використовувати так само. Значить, дивіться, вчора я показував, що у нас тут були какашки. Все, бачите, все пусте, і вони все втаптують. Все, ніде нічого немає. Зразу, ми вчора тільки викачали, і воно зразу, ну, на глазах прям, раз, чистота, і вони ж оце, поки ми пліту підняли, тут бігали, і все втоптали. То і все так. Віддихай, віддихай, не буду. О, диви, який дебелий. Ого. Де який? Прям... Не бійтесь, не бійтесь, це я. Ай. І бачите, ось все в порядок. Ну скільки викачить? Та воно та сантиметрів 20. А я зараз навіть арматурою поміряю. Вчора було повне аж до щелей. Ось отут я опускав. Ось отак. А, ось, дивіться. Густяк остався, а воду я убрав. Почти половину я вчора викачав. Я думав, сантиметрів 20. Ні, почти половину. Викачав доволі таки швидко. І, ну, дуже швидко. Вставив насос, та й все. Подіжурив, щоб вони ж не лізли, бо пліта сунута. А так нормально. І все. Бачите, як я там написав, що я лоханувся, не розчитав яму. Я не лоханувся. Я просто не знав, скільки... На одну свиню треба ємкості. А це вже, як я узнав на собі, то я вам конкретно кажу, 0,5-0,45 куба йде на одну свиню резервуар. От ви знаєте, я вам... А так ніхто ж не казав, щоб сказали конкретно. 0,5 роби, буде нормально. Все, починаємо їх потихеньку будемо убирати вже через... Ну, через якусь... Через якусь, може, недільку і почнемо потихоньку вбирати. Палочку сюди, да, бо це тут. Треба таких палочок туди нарізати 3 штуки, щоб в кожне відділення була своя палочка-воспиталочка. По ангару. Всі птиці Харківської області, як між собою балакають, вони як їсти хочуть, між собою там балачки в них йдуть, що типу, їсти хочеш їсти, летим до блогера водолаги Стасяна, там все время без лім і їж скільки хочеш. І вони сюди літають, о, пожалуйста, це з утречка вже. І вони літають, і тут вибирають семечку, тут у мене семечко йде, і вибирають семечку. Пшениця, я думаю, не їдять, або семечку, і тут ще кукуруза попадається, то шукають кукурузу. А так, ну, тент наб'єм, закриємо, і нікуди воно нічого не дінеться. В принципі, ангаром я повністю довольний.
І я так считав, зараз на Аську наступиш. І я так считав, що на следующий год мені треба виходить 10 тонн розхода корма в місяць. Тобто на следующий год треба брати на год 120 тонн мінімум, а то й 130. Оце собі я поставив отакий зазор і тепер до цього йду. 120 тонн в год, щоб уходило розхода. Ну, а там будемо дивитися. Значить, що дивіться в нас тут? Давайте поетапно, постепенно. Пішли в третє відділення. Третє відділення у нас там, ми зараз тільки-тільки ось перед зйомкою відео запустили туди у одних кабанчиків. Чого ми так зробили? Я вам зараз все розкажу. А, зараз насиплю їм їди зразу. Тут в мене корм, я їм наготовив відро. І думаю, буду знімати відео і насиплю. Тільки що ми з Вікою. Віник забув забрати. Давай. Тільки що ми з Вікою розсередоточились. Я став в середню клітку, вона стала в першу клітку, мені подавала, вибирала кабанчиків, хватала за задні ноги. Я перехватував і переводив, перекидував їх сюди. Примірно розділили 50 на 50. Чого ми так зробили? Того, що ми прикинули, що виходить як? Якщо ми ту клітку оставимо так, як вона й була, 36 штук, а я хотів її поділити за цією клеткою. Тоді виходить, що ця клітка пуста, а поросят у мене таке, я дивлюся, що не хватить, щоб сюди запустити 25, і зараз ми тих до Нового року уберемо цих тюленів, туди треба штук 30 запускати. І в мене це не вийде. Поэтому решили, що по-любому оцей, ця клітка останеться місяця 4-5 пуста. А смислом нам цих нагружати дві клітки, одна буде пуста. Ми так прикинули, що виходить лучше тоді розподілим та й все. І зараз у нас виходить тут штук 15-17, там штук 16. Ну, коротше, 36 штук поділили пополам, і тут у нас 13 в середній клітці. Коротше, отак і розподілили. Бо ми не витягнемо, щоб у нас було скільки своїх поросят. Ми то чекаємо зараз опороси. Будуть опороси. Це в нас дочка київлянки, Нюрка, Манюня і Манюніної сестра. Чотири опороси. Ну, з чотирьох опоросів, і там же ж три первіски, неізвісно які будуть, що, ну, грубо говоря, хоч би насобирати 30 штук на нижні щеля. Все, в нас поросних немає. І потім треба опять покривати, ждати 4 місяці, поки вона виносить, місяць кормитиме, це 5 місяців. І виходить, 5 місяців клітка буде пустувати, навіть не 4. Із-за цього, що немає в нас свого поголов'я, ми будемо так от, коротше, робить. Тут розсередоточили їх, сюди вибрали чисто одних кабанчиків, а там поставались дівчата, я не знаю, може кабанчик чи два там осталися. Дівчата ставили, тому що там, якщо що, будемо на свиноматку кого продавати, щоб з того відділення одні дівки, щоб був якийсь вибір, а тут чисто хлопці, щоб сюди й не ходити, і не ганяти їх. Коротше так, і ось скільки тут пройшло, як ми їх забрали, перевели, і, грубо говоря, неділя, да, Вік? Ровно, вчора неділя. А, дві неділі? Ой, я вже, в мене оце, бачите, время, я його не замічаю. Дві неділі вже пройшло, і перекидували важкі, дуже важкі, не такі, як я їх сюди спочатку переносив. Ну, вже за дві неділі трошки набрали, вони ж пройшли яму. Поноса, я вам скажу, ні в кого не було. Може, в когось і було, ну, щоб я явно побачив когось понос. Із 36 штук ні в кого я явно не бачив. Взагалі. Ну, тобто, бачите як? Плавно, плавно, потихоньку. І перевели їх взагалі без поносів. Що, це не чудо? Чудо. Не в 36 штуках немає поносів.
Я вважаю, це дуже хороший результат. Йдемо далі. І тут я, кстати, поставив сьогодні поїлку, ту, що Артем мені зварив. Вона в мене була з двох частей. Артем мені зварив, і я її сьогодні підключив, все зробив. Ну, коротше, чітко все. Також спасибо нашому підписнику, який нас дивиться. І коли в мене вопрос стояв із водою, що в мене капав бак, отам, де, виходить, іде оця трубка підключається, прикручується, соединяється. У мене там дуже протікав бак, я нічого не міг зробити. І намастирював туди, і мазав, а ніфіга воно не помагало. І один хтось з підписників, я не знаю, хто це, написав, що підходить на Єврокуб. У мене ж Єврокубів не було раніше. Це перший куб, який я купив. А так в мене їх раніше вдома не було, вони мені не треба були. А це написав, що обична каністра ця з-під оцих, що на поля використовують, якісь там добавки, мінерали, чи що. Що обично це біла каністра 20 чи 25 літрова, кришка з неї підходу на Єврокуб. Я потім після цього ж відео, якраз вода закінчилася, остальне злив, відсоединив, те все відкрутив. Побіг же з каністри, скрутив кришку, накрутив. Та ну чітко, взагалі хорошо. Так я в тій кришці просверлив, закрутився переходник. І все, підсоединився. Взагалі ні одної капельки не було. І ми набрали зразу повний куб і ні одної капельки. Я там під низ повісив зразу красну лампу тоді. Одну і другу. Зараз я лампи поубирав. Чого я поубирав красні лампи? Бо тут жарища. Тут, якщо на дворі холодно, я заходжу утром управлятися на градусник, дивлюся, 20, 22, 23. Тобто дуже жарко тут. І я лампи убрав, повісив чисто ночничок. І також, що я думаю? Також я думаю, що треба робити сюди світ по-любому. Во-первых, щоб в мене був тут ночник і просто щоб світ. Бо отак вечором управляється, вже темніє рано. Коротше, по-любому буду робити світ, хоча б, думаю, по одній, по дві лампочки на кожне відділення зроблю. По дві штуки так по одній стороні проведу і один ночничок, щоб їм на ніч включати. Коротше, отак. Пошли тепер в перше відділення, я вам зараз покажу, як я там підключив. Вони, бачите, вже хто лазе по кормушці, ще хто менше, а хто більше вже й не залазить, йому невдобно. Опа. І оце ж двері я підкривав, бо жарище. Я ту клітку готову, убирав, там воду підключав. Ну, реально жарко. Думаю, витяжку третю не буду відкривати, того що. Непонятно, що буде, може ночі холодно буде, хай поки одна витяжка, но тільки оця витяжка працює, а ті дві витяжки заглушені. І одної вистачає. От зараз все відкрито навстіж, скільки в сараї, пожалуйста. Все відкрито навстіж, в сараї 22 чи 23 градуса. Бачите, це все відкрито. А якщо я б зараз би все було б закриті двері, тут би було зараз нинішнє время на дворі тепло. Під 30 градусів. Ось бачите, от, допустимо, абрикоса, вона вже здорова, їй вже невдобно там. От, бачите, застряє. Оце зараз ще неділька, і вони не будуть лазити. А так, ну що вони, розсипають? Ні, не розсипають. Все, наблюдаємо, тут чисто, чисто. Ось де вони валять, між, виходить, друг до друга, і нормально. Ні, оцих я вже, це я тоді ще відео знімав дві неділі, почти дві неділі назад. Я їх вручну ще перекидував. Зараз я їх уже реально не підніму. Ну, реально не підніму. А той з грижею, дивіться, як хорошо росте. Нічого страшного з грижею немає, хай набирає оборотів і потім його, може, першого будемо убирати просто-напросто і все. Так що то в кого грижа, не садіть паніку, не садіть кипіш, воно виросте, просто що не так, як всі там 160, 170, 180 чи 200 тут будуть. А трошки раніше там 120 заріжете та й все. Це ж ми їх ганяли і вони полякалися сильно, позамарювалися. Ми ж тут вичисляли кабанчиків. Дивіться, як зробив воду. Оце ми воду набрали останній раз у вівторок, так?
У вівторок, я пам'ятаю, да. У вівторок утром, завтра буде вівторок. І завтра буде вівторок утром, ровно неділя, 7 днів. Оце за 7 днів скільки пішло води. Ну завтра вже будемо підключати, набирати повний бак води. Ну там елементарно підключився скважини і воно по шланги. Все, дивіться, як у мене тут я зробив. Кришка із каністри, ось вона, все, до неї переходник. Все сухо, одна пиль. Не одної капельки, зразу, із самого початку я аж трошки такий. І ще один підписник мені теж позвонив, Вікі, вірні, позвонив, що так і так я вам можу відправити на Єврокуб різні кришки. І якраз я якраз це все зробив, з каністри підійшло. Я кажу, спасибо, здорово, нам не треба вже кришок, нам треба була одна. Вона знайшлася, ми її прикрутили і все забули. І тепер, як мені треба буде там на слідуючий год зняти Єврокуб, вимити його там внутрі, якщо почорніє, то я просто тут осоединю шлангу, знімаю кришку цю з каністри, откручую, вона на фум-ленту, я намотав товсту цю плотну фум-ленту і накрутив. А так от крутю, вимию, зілью, все, коротше, отак. Ну а тут, що тут в мене висіло дві лампи, одна отут, а одна під баком. Може, як там не текло, я вішав під бак. Уже повбирав, бо воно ну, реально їм не треба. Вони вже здорові, тільки світ намати. У мене лампи ці 250 Вт були, ну тобто дві штуки, пів кіловата. Думаю, не буду. Ну а так, оце отут шикарно. Шикарно, просто шикарно. Цих поросят я вже їм колотю. Старт, уже вони предстарт не їдять малі, а вже перейшли на старт, на стартовий корм. Да, ці прямо за дві неділі дюрного я вже і не підніму. Такі є варіанти, вже й дуже здорові. Може і поїлку скоро треба буде піднімати. Ну це так поки і буде, а так і буде аж, мабуть, до... Так, мабуть, почти до весни. Це поки вони... Ми ж навіть цих ще трьох, ось їхніх мамок, тюльпаншу, волосинку і безім'яну, ще вони не загуляли. У них вже первісток перегули, де днів 20-18. Ще не знаємо, як вони покриються. Ще їх не покривали і тих. Це потім наступна партія, вже обізянку, їх трьох покриємо, а потім ті опоросяться. Це аж ми... Та нічого страшного. Це ми аж із тих, партій оставимо сюди. А поки ті партії підростуть, це пройде місяців 5, ми вже поубираємо на м'ясо оцих. Так, диви, бач, піднімати треба. Зараз будемо піднімати. Уже їм все низько. Помните, я тоді вішав, їм якраз було нормально. А зараз вже бачите. Уже треба піднімати. І там мені писали, Стас, ти оце сопіль оцих понароблював, вони підростуть, все позривають. Це ж у мене і так, там на щілях. І тут, а бачите, трубочка піднімається, і ця шланга теж за нею піднімається. О, оце нормально, хай так і буде. Там хтось менше якраз достане. Да, я вже оцього я не підніму його. А дві неділі назад я їх брав у клітку, в клітки привозив сюди, і з клітки випускали, їх сюди запускали. Ось пройшло дві неділі і вже все. Бачите, де попало лягають? Біля дверей лягають, ось тут воно лягло. Хто де лягає? Про що це каже? Це каже про те, що їм комфортна температура, їм не холодно. Вони не кубляться в одній кучці, воно вон, полягало де угодно. Полягало де угодно. Тихо, не шебуршать. Ну а... Не знаю, я думав теж, може якихось оставити, як мені Артем каже, що допомагав мені тюльпани обирати. Він каже, саме лучше місяців 10 держати. Каже, 300, то як тюльпан уже 12, то вже дуже здоровий, важко з ним управлятися, треба 2-3 чоловіка, тому що ну, реально важко, задки тяжолі, все тяжоле. А каже, місяців 10 нормально, може ми тут і оставимо. Кого місяців і на 10, може кого і на год. Ну не знаю, подивимося, якщо місто дозволятиме, я ставлю. Якщо вже міста не вистачатиме, хоча я і так бачу, що поки пройде. Боря, ну ех ти, куди ж ти?
Чого ти їх лякаєш, полякав? Ви ж в місті тут в одному дворі живете. Я думаю, якась свиня, то Боря, вона на нього это, чи вкусила за носа його, Боря ж суне носа. Так що то так, друзі. Оце так і буде, все, нічого сюди додавати не будемо. Градусник просили, Стас, повіз градусник, щоб ми бачили, яка тут температура. Сарай, друзі, я на следующий год, після цього сарая, на следующий год, я вже так предварительно балакав з Рустамом і Русланом, я буду утепляти хату. Тому що після цього сарая я зрозумів, що таке утеплена стінка. Це просто термос. Термос і все. У мене в хата не утеплена, а в свиней він тепло та шкен. У мене в хаті такого немає. Ну як в хаті? В хаті не то, що внутрі в хаті щелевих нема, а снаружи, я маю в виду, не утеплена. А хочу на следующий год утеплити хату, теж так само, щось красивенько. Ну, я з Русиком Балакин, каже, щось подивимося, якісь красиві, зробимо, каже, по-людськи, оце ж буду займатися тим двором, ну, вам теж на следующий год покажу. Та й забор же ж буде міняти по периметру, і всі гроші будуть. Ну, думаю, що ж продамо, потім навесну гроші будуть, то купимо, поміняємо забор. Бо забор, у мене вже забор, виходить, це ми тут построїлись в 2007 году, да, як десь? В 2007-му, а це забору скільки вже? А вже 23-й. Ото так. О, ті вже там хазяйнують. І що ще? По задвижкам. От мені теж писали, що Стас, зроби задвижки, закривати. Мені їх закрити, ці витяжки треба, поки вони маленькі. І маленькі всі в одне время. І за цього я закрив. Якщо б зараз була якась одна клітка здорових, от, допустим, перша клітка здорові, друга якісь середні, а третій запускати маленьких. Витяжки не треба взагалі ніякі закривати. Тут буде жара, я вже бачу, тут буде жара. Тут треба буде, зараз місяця два пройде, вони всі піднімуться, ми будемо ще й відкривати вікна на зиму. Зимою по-любому буде 2-3 вікна, отак, по чуть-чуть вверх, але буде відкритий. Того, що жарко. Стіни просто, ну, теплі стіни. От дивіться, шлакоблок, він же взагалі холоднючий. А тут стіни теплі, того, що знаружи поутеплено пінопластом і підкладкою під ламінат. Все набито на брусок, металом обшито, нічого не піддува, нічого не задува. Що я хочу далі? Віка. Туди виходь, диви, щоб вони те не збили з ног. Давай його. Поросюнок, іди, вийшов поросюнок. Тікай. Іди. Так же, друзяки, ви часто пишете, закрию поки, щоб не тут. Покажи Віку. Ну ось Віка стоїть. Я від вас лично всіх кажу, Віка, чого ти не показуєшся? От ви мені кажете, покажи, типа, я її ховаю і її не показую. Вона каже, я не хочу. Я не хочу, щоб мене обсуждали. Люди є різні. Каже, ти привик, що на те там то гонять, то оскорбляють, то те, а я так не можу. От і за цього, поняли? От і ось я при вас кажу, Віка, покажись. Вони не знають, та пишуть. Да. Не знають та пишуть гадості, а як побачать, будуть ще більше. Зачем людині лишній головняк живе, не клята, не м'ята, а то ще собі проблеми. На нервну систему. Так, да, дивіться далі. І самі двері теж ми поутепляли. Це я все вам показував. Бо зараз будуть казати, а як ви утеплювали, хтось новенький зайде. Тут, виходить, шлакоблок. На шлакоблок ми набили бруски. Ось один брусок іде, ось тут один, тут другий, тут третій, там четвертий. Повсовували 5 см пінопласт, потім підкладка під ламінат, блістяща, товстенька, і потім профліст. Сарай реально термос. Хоча в мене цей для свиноматок, що я самий перший раз строїв сарай, і там іде 2 профліста. 10-й пінопласт, 10 см і 2
утеплителя. Він шикарний, сарай просто бомба. Якщо він ще піднабитий, там теж хорошо. Ну а цей ще краще. Тут у мене навозна яма, спрашують часто, навозна яма на 50 кубів. Тобто, щоб підняти, треба 100 з чим-то голову можна виростити, а тоді тільки качати. І то, якщо вийде з бактеріями, я там і спитаю бактерії на тому сараї, а потім, якщо понравиться, ще й сюди буду засипати бактерії, що дійсно воно ж бактерії поуничтожають всю густоту, буде одна вода. Викачав і все, машина приїхала. Ну, к примеру, можна ж так робити? Я думаю, можу. Щось хотів сказати, з голови вилетів. І от, дивіться, просто шклакоблок холоднючий. І от п'ятерочку ми додали, пінопласт. Утеплили, просто він виходить як термос. Дуже. А в мене є сарай для отйома. Там шклакоблок. Ну, пошіть, я туди покажу. І от ми той сарай зараз будемо вимивати для отйома, і він шлакоблок. Я вам, у мене просто ж є з чим сравнити. З чим сравнити, і я спочатку сравнюю, це все іспитую на собі, проживаю, а тоді тільки вам розказую. Отак я роблю. Ось оцей сарай. Ось оцей. Він у мене йде із шлакоблока. Оце сарай шлакоблока, а цей пристраювався буквою П до цього. Перший сарай оцей був построєний давно вже, годів 30 чи 40 назад. Тут були дерев'яні клітки, ну коротше, я ще тут держав на дерев'яних клітках, теж є відео старі, де я починав. А той пристроєний, той ми переробили на щеля, і той, виходить, що пристраювався, там внутрі ракушка, снаружи красний кирпич, той теплий, а цей шлакоблока. У нас тут буржуйка стоїть, ми топимо. Поки топиш, поки й тепло. Потолок утеплений тирсою. Опілки застелені сантиметрів 20. Може, я туди перед цим прицеп опілок за і цілий год пользувався. І от дивіться, все тепле, а стіни шлакоблока. Все, в сараї холодно. Не підкидуєш у буржуйку. Наутро заходиш. Холодно. Поки топиш, жарища прям невиносима. Вечором вправився, піднакинув, утром заходиш, уже тут холодно. І постійно оце конденсат, постійно тут потолки мокрі. Все, ми оце зробили за цю витяжку туди, щоб туди витягувало в щелях своя витяжка. Без витяжок такі сараї краще не робити. Я розумію, можна поставити принудительно вентилятор. Ну, вентилятор краще ставити, допустим, літом, як жарища, на витяжку або на затяжку воздуха. А так, повинні обичні бути витяжки. Ось всю зиму ми не будемо ніякі витяжки включати, їх вистачає. А як дуже здорова жара і вони здорові, то тоді, звісно, треба. Пішли далі. Ой, от твою. Привик отам. Шовік, ти смієшся, чи ж? Привик отам. Ходить на весь рус, а тут низеньке і, коротше, головою тріснувся. Дивіться, там ще мені писали, Стас, покажи кормоцех. Ну, це, видать, нові люди якісь підписалися, зайшли і просять показати кормоцех. Зараз я вам покажу кормоцех. От, друзяки, наш кормоцех. От, допустим, як у нас все тут. Ось тут соєва макуха надроблена. Ось оці ось три бочки. Ну ось. Соняшникова макуха, чорна макуха. Я її називаю чорна макуха. Це ми все надраблюємо. Оце ось три бочки, три відра. Це маленьким поросятам. Ось оце свиноматки, які на нормі. Їм пшениця, чорна макуха, 3 кг в сутки. Це ми просто дробимо пшеницю, отсюди беремо, намішуємо. Це пшениця ще надроблена прошлогодня. Не відходи, а чиста пшениця. Я спочатку з неї поросятам колотю, ну, поки вона є. І ось ящик, куди ми надроблюємо. Крупорушки нам вистачає. У нас нема проблеми з крупорушкою, тобто, що довго там нормально. Це все дробимо, насипаємо в ящики в ванну
І потім все в мішалки скалачуємо, висипаємо туди в бадью, і з бадьї вже, якщо ми робимо корм на щеля, оце тут вже замішано на щеля готове. Його просто висипати сюди і віднести вечором висипати на щеля тюленям. Якщо це на верхній сарай, отдельно, ну воно ж кого старт, кого ровер, і все. Помните, я Льошки Акимову, ну Льошка, що мені допомагав, як ми починали тільки займатися свинками, допомагав, підказував, як брати там по сезону. І що ми вчора робили? А, ми вчора качали яму. І теж Віка каже, хто нас надоумив купити насос? Льошка. Теж в своє время він нам давав і свій колись, там раз чи два ми пользувалися, і за нього ми теж купили свій фекальний насос. Тобто багато чого він мені попідказував, і якби на, ну, на начальній стадії багато чого путнього сказав. І я йому тоді ж подарив топор, помните? А на другий день він приїхав, подарив мені отакі ось ковшики, дивіться. Ручка, як на мотоциклі, можна підгазовувати навіть. О, як на скутері, ручки. Дивіться, які ковшики. Це робить, ну я не знаю, його зять Віталька робить. І він каже, на тобі дарю ковшики. Тобі один і Віки один. Так що в нас два ковшика. В хар... ковшик 2 кілограми. В один ковшик влазить 2 кілограми. Ось. Бачите, як удобно. Раз. Хто знає, ну, хто догадається, із чого зроблені оці ковшики? А ну, в коментарях, хто догадається, з чого це вони роблять? Ну, ручки, понятно, що з велосипеда чи скутера таке щось. Я думаю, купляють віддельно. Лопата, якою я пользуюсь, ось така, з Аврори. Їх у мене 3 штуки. 3, да, Вік. Віка показує 3. Ось навіть ще є і з Аврори наклейка. 99 гривень була, да. Я ними мішаю, ними можу пшеницю. Да, ось, допустим, якщо я... Це в нас що? Тюленям. Тюленям. Це просто я чого спрашиваю, це на що, бо це миша, бачите? Миша по-любому буде де корма. Мишей ми протравлюємо. Раз у 2 неділі кидаємо пакетики, мишей нема. Потім опять появляється. І оце зараз появилося, опять розкидаємо. Миші є, нічого тут такого страшного. Да, холодно і лізуть. І от я розмішав мішалку, і потім пару разів отак буквально з одної сторони і з другої отак підмішав. Все, оце готовий корм, і ти давай. Зачем я мішаю? Я навіть сам не знаю. Просто так, щоб навірняка перемішане було. Лопатка 99 гривень в Аврорі. І, кстати, оце в нас одна поламалась за все время, да? Года 2 було, да. А так нею і пшеницю грузимо там в тачку. Ну, це Богдан любить в тачку грузить лопати. Я, допустим, відро беру із кучі, Віка каже, більше відро нравиться і в тачку. А Богдан у нас от бере лопату і грузить в тачку. Ну, то... Чого я спрашиваю бетономішалки, гровер чи що? Бо я не знаю, це Віка колотила. А Віка каже, що ти спрашиваєш? Я поки зараз займався з утра, готував ту ж останню клітку, вона ж була заставлена всім, і робив воду. А Віка за це время Наколоцького цим, виходить, тюленям, Наколоцького свиноматкам на старт і наколотила цим, на верхній сарай, в 3 відділення. Ну, коротше, наколотила багатенько, кілограм 300 Наколоцького корма. В один ящик в оцей влазить десь 300-350 кілограм, в оцей трошки більше. У ванну в районі, мабуть, 200. Більше не влізе. Ну, це так, по моїм. І тут теж повісили градусник, щоб зимою видно було тут тепло чи ні. Ну, тут алюмінія робий. Теж ж обшили метал, ну, не утепляли. Ну, а тут, ось, бачите, це ж покуда пшениця насипана. Тут і прямо на вікно опирається. Дивіться, пшениця опирається прямо на вікно.
у стекло і не видавлює. А, да, багато людей казали мені, як я строїв ангар, що в те видаве, воно так роздує. Шифер, да, повиламує. Нічого, ну не виламує, нагрузка взагалі мінімальна. От дивіться, а тут в мене кучі навалені, виходить, там далі, десь метр, та метр 70, метр 80 висота. Якби не розпирає, як там багато хто думає, нічого такого немає. Так що то, друзі, так. І тут аж ми ось дробимо, зразу раз, опа, відро поміняв, це висипав сюди. Зараз вийде Богдан, буде оцей ящик, в нього сьогодні задача надробити корма. Він надробив оцей ящик, і якщо що ще опустошиться, ще йти надробить. І так же в нас надроблений, постійно ми стараємося усі ці ящики, ванна і ще й бочка там надроблені. Вони зараз повні. Через день дробимо. Так, да, і через день дробимо. Ну, стараємося, щоб тони, тона півтори було завжди надроблено. І так же сою надраблюємо по бочки, і чорну макуху. Чорну макуху я брав по 5 гривень мені привозять. Пару раз привозили по 5. Соя я брав 16,50, сьогодні дзвонив, соя 16, подешевіло. Ну, от так, оце в мене все готово, і отак і робимо все. Коротше, отак. Бачите, скільки время? Без 20 час. Вам всього найкращого, ви вже поїли сало з часником, мабуть, з цибулею, а ми підемо їсти, бо без 20 час підемо пообідаємо, і зараз приїдуть до нас люди забирати поросято до Бізянки. Вони кожен виводок забирають, і, коротше, пообідаємо, і приїдуть люди, будемо оттарювати поросят. І на тому все. І я займусь своїми ділами, а Віка своїми. Віка там в здоровому сараї зараз теж там. Порядки наводи. Ну, коротше, отак. Якщо ви хочете, щоб був в сім'ї у вас успіх і все получалося, і ви йшли, ну, знаєте, як от ідете, і все получається, ви повинні бути єдині. Отак, як, допустимо, оп, і не розірвати. Єдині. Якщо в сім'ї буде єдинство і взаємопонімання, у вас і в житті так буде. Якщо в сім'ї лебідь, рак і щука, то і в житті воно лебідь, рак і щука. А якщо та сядьте просто всі з сім'єю договориться, давай не будемо лєбі, рак і щука. Он Стасян каже, давай будемо в місті в одній зв'язці. Там той сказав, що йому не устраює, той сказав, що його не устраює, той сказав, що його не устраює. Вислухали кожного і обговорили, як це можна обійти, щоб з'єднатися. І організовуйтесь і одною сім'єю, це як одна фірма. Ну от є там, допустимо, фірма якась, оце ваша сім'я і буде якась фірма. І робіть, і у вас буде толк. Толк в житті. А як ото в сім'ї, ну, що я вам, ви самі розумієте, що я вам хочу сказати. Так що ото так. Багато чого, і роблять все правильно, і все хорошо, і це, ну, в них воно не йде. Чого не йде? Є цьому якісь причини. В оцих причинах розбиратися і займатися далі. Я не кажу займатися свинями. Чим хочете. Ну, любе діло, воно треба, щоб в сім'ї було взаємопонімання і як одна команда робили. Ото так. Так що всім підняв-обняв, сльози потекли, хвости поставили. Пока.